Вже п'ятий місяць наша країна боронить цілісність та суверенітет української землі від цинічних, злісних та бездушних звірств Росії. Щоденно діти втрачають батьків, батьки – дітей. Авіаудари не припиняються. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області звертається до громадян з проханням не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Якщо чуєте такий, негайно пройдіть до найближчого укриття та чекайте на подальші сповіщення.